ці дні Запоріжжя відзначає 76-ту річницю звільнення від нацистських загарбників і згадує події періоду окупації Другої світової війни. В нашому обласному центрі є свій Бабій Яр, де знаходиться могила 36 тисяч безневинно закатованих нацистами і в якому вона стані, говоритимемо сьогодні в ефірі програми «Тема дня». Добрий вечір. В студії працює Наталя Зворигіна. І сурдоперекладом нам допомагає Анна Кіріченка. А я вітаю в нашій студії гостю, пані Тетяну Ярмохіну, запорізьку активістку, небайдужу людину. Добрий вечір, пані Тетяна. Добрий вечір. І хочу повідомити вам, наші телеглядачі, що сьогодні ми очікували також у гостях і представницю Запорізької міської влади. Це пані Катерина Симонова, начальниця управління туризму Департаменту культури і туризму Запорізької міської ради. На жаль, за кілька хвилин до початку ефіру пані Катерина не змогла взяти, повідомила, що не може взяти участь у нашій програмі. На жаль, бо до неї у нас були багато запитань. Ну, а ми продовжуємо нашу розмову про цю важливу тему. І давайте переглянемо, наша творча група побувала на місці цієї братської могили. Давайте подивимося цей сюжет. Потрапити до меморіалу жертвам фашистської окупації на Запоріжжі непросто. Навіть якщо відомо його адресу, знайти це місце на території садового товариства «Електровозник-1», не загубившись у безлічі вуличок і стежинок, без відповідних дороговказів вкрай важко. Єдиний вказівник встановлено на вході до цього невеличкого садового селища. Наша провідниця Світлана Романова, інженер-будівельник за фахом і дослідниця теми Голокосту на Запоріжжі, яка за покликом серця прагне зберегти пам'ять про цю трагедію і її безневинних жертв для нащадків, з цим меморіалом має особисті стосунки. Родинні. Вперше я дізналася про цей пам'ятник у 2010 році. Тут проходив марш життя. Тоді сюди приїхали праправнуки тих фашистів, які розстрілювали на цьому місці людей єврейської національності. Приїхали молоді люди, і вони говорили про те, що саме спонукало їх приїхати. Вони історію стали вивчати і дізналися, що їхні прадіди були фашистами. Були у Запоріжжі та в інших містах, і вони були учасниками Голокосту. Вони розстрілювали людей. І тут вони просили вибачення в українського народу, що їх родичі, прадіди брали участь в цьому. Вони плакали. Це було дуже зворушливо. І це мене у той момент дуже вразило. Документально підтверджено, тут поховані 36 тисяч людей, з них 20 тисяч – люди єврейської національності. Але після війни одразу ж тут працювала комісія і нарахували приблизно 36-40 тисяч загиблих. Але дуже багато залишків були в дуже поганому стані, щоб їх ексгумувати. Але намагалися реєструвати все, що було. Втім, стверджують, що тут поховано значно більше жертв. Все, що було, але тут навіть більше. Пан Юрій, місцевий житель, каже, доглядає за цим пам'ятником їхнє садове товариство «Електровозник-1». У статуті цього кооперативу прописана стаття щодо догляду за цією братською могилою. Надо пам'ятати, об этом надо пам'ятати і пам'ятати надовго. Треба пам'ятати, надовго пам'ятати. Безневинно загиблі люди тут були знищені. І тільки через те, що вони були іншої національності. Ви розумієте чи ні? Здебільшого євреї, 20 тисяч людей. Це ціла балабина, бабурка. Взяти і знищити. Взяти сюди, привезти і знищити. Із года в год у нас здесь щороку, з року в рік, тут у нас проходить двічі на рік у вересні і навесні масові заходи вшанування пам'яті єврейського народу. Збираються нащадки загиблих євреїв, збираються школярі з навколишніх шкіл, несуть квіти, букети, несуть іграшки діткам, що тут поховані. Місцеві прагнуть, щоб про цей пам'ятник дізналися якомога більше людей. А для цього потрібно принаймні зробити до нього дороговкази. Пані Тетяна, я прошу вас, прокоментуйте те, що ви побачили. Ну, я те, що побачила, і в Фейсбуці пост зробила саме про цей пам'ятник недавно, якраз напередодні з визволення Запоріжжя. І, до речі, там Світлана сказала про марш, який був 2010 року. Я от про нього, ну, пізніше розповім.
І я хочу сказати, що після того, як я в Фейсбуці виставила пост, то багато людей почало звертатися до мене. Я вже декілька екскурсій туди провела. Приходили люди небайдужі, які хотіли просто побачити, що таке є в Запоріжжі. Ну, насправді 36 тисяч загиблих – це вражаюча цифра. Три стадіона Славутич Арена, якщо так от візуалізувати. І я певна, що ми мусимо пам'ятати про кожне життя загублене там. Ми поспілкувалися з запорізьким письменником Борисом Артемовим. Він дослідив долю однієї дівчинки. В нього є такий нарис «Дівчинка, яку ніхто не врятував». І давайте послухаємо, що він дізнався, досліджуючи цю тему. Серед документів, які збирались для створення музею у єврейському общинному центрі, я знайшов фотографію, не дуже якісно зроблену, перезняту з чорно-білою, на якій на зворотному боці був напис, що ця дівчина – Ваня Дінабург. Та її мама і дві молодші сестрички були розстріляні у березні 42-го року на території колишнього радгоспу імені Сталіна в одному із місць, на жаль, не єдиному, де розстрілювали євреїв у період окупації. Я ходив, збирав у людей похилого віку історії, накопичував матеріал. І однією з граней цього матеріалу була саме історія цієї дівчинки. І в цій історії я вийшов за межі її долі. Я розказував про те, що після окупації Запоріжжя на початку жовтня 41-го року почав встановлюватися новий німецький порядок. Фашисти розстрілювали всіх ворогів Рейха. Це були комуністи, це були комісари, це були євреї, це були радянські працівники. А враховуючи тоталітарний режим радянського суспільства, будь-хто від двірника при виконкомі до інженерно-технічного працівника на заводі, вони всі були радянські працівники. А з урахуванням того, що всі вони не дуже хотіли співпрацювати з новим режимом, то підлягали знищенню. Багато хто тут залишився, і саме є ті, хто залишився. Законослухняно приходили на реєстрацію до міської управи, законослухняно приходили до синагоги на Тургенєва, там, де збирали євреїв. А потім пішки через вулицю Артема вони спускались і проходили повз лікарню Бера, де, до слова, колону зупиняли. І породіль єврейського походження та їхніх немовлят звідти забирали і кидали на підводи, що супроводжували цих людей. Страждали всі, і трагедія полягає в тому, що ті, хто промовчав тоді, у березні 42-го року, коли євреїв вели у радгосп Сталіна, вони, на жаль, прирекли багатьох інших і себе в тому числі на знищення. Тому що розстріли не завершились у березні 42-го, вони продовжувались буквально до кінця окупації, до осені 43-го. Розстріли не закінчились в марті 42-го, вони продовжались буквально до самих останніх днів окупації, до осені 43-го. От така розповідь. Дуже важко це все слухати, і мене, наприклад, особисто переймаюся тим, що там поховані ще й діти, немовлята і різного віку, навіть до 15 років. Пані Тетяно, на вашу думку, який урок мусимо винести із цієї трагедії? Ну, з цієї трагедії я хочу, можна повернутися, да, до маршу за життя. І чому? Це організовували, ну, ініціаторами стала німецька сторона, да? І один з пасторів з міста Тюбінген Німеччини. І я хочу зачитати, тут такий момент є, що... Тут російською, до речі. «Только осознавая это, мы немцы – самые большие виновники. Только осознавая это, мы можем помочь другим нациям взглянуть на следы их прошлого и разорвать покрывало молчания. Потому мы представили идею видения марша жизни в Украине». І тут от при комуністичному керівництві країни в сталінський час неможливо було знати правду про історію. І внаслідок цього покривало мовчання, лягло на Україну. Російською мовою, як написано. Да.
И оно лежит до сих пор как темная тень над нацией. Вот это. Только в последнее время начали проводиться исторические исследования об этих ужасных событиях. Тобто мова йде про спокуту. Про спокуту і про те, щоб розірвати покривало мовчання. Тобто, ну, я розумію, що зараз буде багато матеріалів тих людей, які щось знають. От Борис Артемов знає, ще знає. Але, ну, 90% запоріжців навіть не знають, що таке є. І от на цьому марші, що був, в мене тут така фраза є, тому що я була ведучою цього маршу в 2010 році. И победа 45-го принадлежит нашим дедам и отцам. Однако всем нам необходимо одержать еще одну победу. Победу над обидой и горечью по отношению к немецкой нации и ко всем нашим соотечественникам, которые так или иначе либо причастны к этим зверствам. Пусть в наших сердцах не останется кровавого следа от гнева и злости, но пусть придет настоящее прощение ко всем нам. Именно для этого совершается марш жизни. Да поможет нам Господь. Я хочу, що таке спокута, да? Спокута – це не тільки сказати, а це дії якісь, да? І якщо німецька нація, вона спокуту в тому, що приймає, досі приймає, да? Ну, євреїв, які нащадки тих, що були закатовані, якось фінансує це. Тобто покаяння є, до речі, остарбайтерам, які були українці, виплачують додатково, ну, якісь дії є, то в Україні нема, навіть зараз пройшла ця декомунізація, але покаяння, спокути, звірств комуністичного режиму, і цього немає, і про це, ну, це неможливо мовчати. Про це треба говорити, і говорити, про це треба і дії якісь повинні і говорити, бути. І говорити, і пам'ятати, і повертаючись до цієї могили, я хочу нагадати про те, що збереження самої пам'ятки дуже важливо, цього пам'ятника. І давайте послухаємо ще пана Олега Ясенецького. Він методист з охорони культурної спадщини та бібліотечної справи і громадський інспектор з охорони культурної спадщини Українського товариства охорони пам'яток історії культури щодо того, що робиться нині для збереження саме цього пам'ятника. Треба відзначити, що кількість жертв вказана орієнтовно. Вона буде уточнюватись. Зараз в місті Запоріжжі проводять свою роботу дослідники. Дійсно, цього пам'ятника немає у національному реєстрі, але він зареєстрований у старих списках ще УРСР. Власне кажучи, цього року ми завершили роботу з його паспортизації, складали на нього паспорт нового зразка, оформляли картку, робили все необхідне, щоб його внести до переліку пам'яток Запорізької області, а вже потім подати до Києва, щоб внести до пам'яток України. Нині він охороняється згідно закону про охорону культурної спадщини. Отаку інформацію подав пан Олег щодо охорони пам'ятника. Він також підготував історичну довідку для проведення цієї паспортизації. От, і я хочу зачитати з цієї довідки буквально кілька таких повідомлень. Ну, про те, що офіційно у братській могилі по вулиці Очаківська поховано за попередніми підрахунками 36 тисяч осіб. От, а на поточний рік, на 2019, встановлені імена 199 з них. І також я хочу, ми ще про це не говорили, але я хочу сказати, що автором пам'ятника став видатний український скульптор Борис Рапопорт. Ми знаємо його відомий пам'ятник «Переправа». А про цей пам'ятник мало хто знає. Втім, він носить таку саму важливість, як і пам'ятник «Переправа», бо це дійсно, окрім того, що просто пам'ять, це ще витвір мистецтва. От. А попередньо на цьому місці зразу після війни було встановлено дерев'яний обеліск з зіркою, і в 68-му році була встановлена кам'яна брила. І вже після того було вирішено поставити такий пам'ятник. І пані Тетяна, да, я хочу вас попросити, щоб ви трошки розказали про жертовність Бориса Рапопорта. Да, що якраз він оформлював це, теж досліджувала, дивилася, шукала і знайшла статтю таку
про те, що в глині він виливав пам'ятник за свої гроші, продав там будиночок садовий і, ну, землю, яка там, мабуть, спадок. І в 90-х, ну, коли він працював над цим пам'ятником, до речі, він повинен був вже виїжджати в Німеччину, він ще досі живий, він там працює, живе, то він за свій кошт фактично в глині виливав цей пам'ятник. Уже потім долучилися меценати, там є. Я хочу сказати, от ми так гарно послухали, одна очільниця не прийшла, а інший так нам все гарно розказав, але мене особливо турбує той момент, що нема показчиків, як туди пройти, ніхто не знає, куди повертати. А по-друге, що прямо по могилі їзде автотранспорт. Зрозуміло, що це садове товариство, і там, але хоч якісь запобіжники, чи кам'яні такі, ну, кульки, півкулі, чи щось поставити. Трохи не справився з кермуванням, і просто можна автівкою в'їхати в саму скульптурну оцю, в цей барельєф. А на вашу думку, хто має опікуватися станом цього пам'ятника, хто має виставляти ці таблички, як ви думаєте? Ну, це ж як на території міста Запоріжжя, це ж наша громада, це ж, я навіть не, ну, ми ж власники міста нашого. Ну, і ми 1 вересня пішли там з нашою релігійною громадою, ми бур'яни всі повиривали там. Але, ну, встановити таке ми не можемо, да? Ну, до речі, ми теж задумалися над цим питанням і звернулися за відповіддю на нього до місцевої райадміністрації Запорізької міської ради у Комунарському районі, де саме на території цього району знаходиться ця братська могила. І нам відповів Володимир Кузьменко, заступник голови районної адміністрації. Давайте послухаємо його відповідь. У нас це питання якось не обговорювалось, не було, ніхто не задавав цих запитань, що чесно до нас, скільки він існує, скільки ми там проводимо наші заходи. Тому, якщо ви вважаєте за доцільне, то це не є проблема. Звернення до міського управління туризму і культури. Ага. Вони ж розробляють, і у них є цей маршрут, один із туристичних маршрутів, які вони приймали від нас, як тут пам'ятник на переправі, і цей, як значні міста у нас в районі. І тому я вважаю, що, мабуть, в одному стилі, так як вони робили таблички з картами, мапами, де знаходиться, може це їм, щоб вони поставили там якийсь такий, ну, в одному стилі, які в місті стоять ці дороговкази, для того, щоб там було це все, ну, скажімо так, в один стиль зроблено. Отака відповідь місцевої влади, і, в принципі, це була подача, ну, наступне запитання мало бути звернено до нашої гості, яка сьогодні не прийшла, пані Катерини Симонової, тому що це був камінчик в її город. От, і дійсно хотілося б почути відповідь. Ми сподіваємося, що ми відкриті до спілкування. ЮА «Суспільний» готове вислухати і позицію управління культури і туризму Запорізької міської ради. І ми сподіваємося, що це питання буде все ж таки вирішено, оскільки пан Володимир сказав, що ніхто до них не звертався. Нехай розцінюють нашу сьогоднішню передачу як звернення публічне до місцевих органів влади. А до вас, пані Тетяна, таке питання. Як ви вважаєте, чи може оцей пам'ятник, створений Борисом Рапопортом, стати символом тих жертв, які були принесені і запоріжцями, і українським народом в цілому в роки Другої світової війни? Я думаю, так, тому що вшанування жертв загиблих, якщо ми будемо пам'ятати, розумієте, якщо нація пам'ятає свою історію, якщо вона пам'ятає, то тоді, ну, є можливість не знову тому не статися.
І ну, я думаю, я просто людина, але я вважаю, що на день визволення Запоріжжя, то треба, щоб і міські чиновники туди приходили з вшанування пам'яті тих людей, які загинули. І ну, більше ну, про це розказати, ну, я думаю, що Запоріжжя туристичне, що якісь маршрути, що вказівки будуть, тому що от я людей водила, я просто заходжу на кооперативи, ну, ми з 2004 року живемо в Запоріжжі, з 2005, перепрошую, і в 2005 в серпні нас туди провели наші друзі, тому я знаю про цей пам'ятник з самого приїзду в Запоріжжя, і от це просто, мабуть, час от якось так воно зіткнулося, що накипіло, і я вирішила написати. До речі, там ну, почали пальці відлущуватися в одної з скульптур. На барельєфі, так. Да. І вже грибок почав руйнувати верхівку. Тобто роз'їхалися, да, і роз'їхалися із-за того, що все время струс, все время їздять автівки, там роз'їхалися вже. Ну, це вже я бачу, тому що я там буваю. Це дуже ну, неприємно. Ну, насправді, от ми спілкувалися колись з Борисом Артемовим. Він, до речі, викладає історію і традиції єврейського народу у Запорізькій гімназії Орт-Алєв. От, і він розказував дуже багато історій про те, як люди єврейської національності шанують свої жертви Другої світової війни. І насправді увесь перелік заходів, які там відбуваються, вони всі відбуваються з подачі єврейської громади. Да, а я хочу нагадати, да, що з 36 тисяч 20 тисяч євреї, а 16 тисяч людей запоріжці іншої національності. І хотілося б, щоб ми також про це пам'ятали і бували там на цьому, зокрема, священному місці для всіх запоріжців. І щодо, от хотіла також поговорити з пані Катериною про організацію екскурсії. Є тематичні екскурсії місцями бойової слави, місцями пам'яті. І от теж прошу розцінювати нашу програму як звернення до Запорізького туристичного центру, до управління культури і туризму Запорізької міської ради, щоб були організовані відповідні тематичні екскурсії місцями пам'яті. Тоді ми зможемо розказати якомога більшої кількості запоріжців про те, що тут відбувалося, щоб ми і пам'ятали, і спокутували, і виносили певні уроки з цієї трагедії. Пані Тетяна, я вам дуже вдячна, що ви сьогодні до нас завітали, що такий світлий день, як звільнення Запоріжжя, ми відзначили не тільки бравурними якимись заходами, а й згадали оті жертви, які були принесені, пам'ять про них, раніше казали, стукає в наших серцях. Я думаю, що і сьогодні ця пам'ять для нас має бути священною. Шановні друзі, шановні телеглядачі, ми з вами прощаємося. До наступних зустрічей в ефірі програми «Тема дня». Бережіть себе і Україну!